Скоротити повноваження Київського окружного адмінсуду вирішили в Офісі президента. Частину спорів з нього передадуть напряму Верховному суду України. Відповідний законопроект Володимир Зеленський сьогодні направив у парламент. І його мають розглянути вже наступного тижня. Документ передбачає також перевірку суддів на доброчесність, а за приховування інформації про себе представників ФЕМІДа чекатиме відповідальність. Тим часом президент з дружиною вирушили в Об'єднані Арабські Емірати. Офіційний візит триватиме 2 дні. Вже завтра Володимир Зеленський зустрінеться зі спадкоємним принцем Абу-Дабі та прем'єр-міністром країни. У планах підписати кілька договорів про співпрацю. Вона стосуватиметься політичних, економічних та гуманітарних питань. Є своя програма і у першої леді. Олена Зеленська зустрінеться з міністром культури та молоді у рамках просування програми культурної дипломатії.